Тому що незалежно від того, як ви і що ви думаєте про ситуацію, є об'єктивна реальність, яка не залежить від вашої думки. І дуже важливо навпаки мати критичне мислення, мати план або сценарій на випадок надзвичайної ситуації. Взагалі, по життю я не планую емігрувати, але якщо доведеться, якщо це буде вибір, не знаю, Росія або якась інша країна, то я, звичайно, поїду, тому що планів дивитися на Путіна кожен день по телевізору наступні 50 років у мене немає. Що б хотіла отримати від тренінгу сьогодні? Ну, якусь практичну інформацію, що збирати у цю валізку екстрену, якісь базові прийоми самооборони, як себе поводити, якщо дійсно будуть прямо бойові дії, тому що в мене немає такого досвіду. У випадку загрози вашому життю ви маєте діяти, ну, навчитись діяти дуже рішуче, тому що, в принципі, є два типи реакції на кризову ситуацію, я не знаю, бачили, часто є там розіграш, якісь страшні відео. І люди впадають в ступор, сідають, закривають обличчя. Це дуже неправильна реакція. На даний час в підготовці це специфічна підготовка для людей. Специфічна. Нема коли довго навчати. Війна – це жах. Я готував інструкторів. У мене на цій війні загинуло 3 інструктора. Тренував їх і готував я ще до війни. 15 років. Скажіть, будь ласка, вони не ловлять ні ракети. Вони не ловлять ні кулі, вони інструктора. Напередку, так. Напередку, так. Я всіх пам'ятаю, нікого не забув. Так, і мені дуже боляче. Зараз усі повинні знати, що робити і як робити. І я не можу все знати і всі питання, так. Але навчити багато чому можна. І навчити дуже професійно. Ну, це різні типи сигналізації для... О, бачите? Це інтелігент. Це ви хочете йому налогу. Саме перший навик, який дається при вивченні самооборони, це коли рука відкрита. Збройні поле не показуються, не треба казати. Бачите, в мене ніж. Зараз рушбайко збігають і вас б'ють. Коли ви щось приховали, як так, як? Як отак? Все. Я не думаю, що я дуже влучно можу стріляти, але якісь інші речі я можу робити, да. Якщо потреба буде, я зможу, да. Я не боюся там крові, я надавала якісь там першу допомогу, коли стріляли на Майдані. Не треба так сильно бити і все виконувати, він так стане приблизно. Тобто, якщо це ушна раковина, ви його можете кидати далеко і... Кожен з вас може це виконати. Те саме. Тобто, можна вивнювати. Тобто, якщо ми взяли і подивилися, фуф, волох. Вау. Оце бачите, ні, ти не натиснувся. Планували на 50 осіб, ви не очікували, що така буде кількість. І за пару днів там зареєструвалося до 1000 жінок. І, власне, на сьогоднішній день я розумію, що таких бажаючих по Україні дуже багато. Яка роль жінки у війні? Саме головна, насправді. Вона, якщо знає, що робити, а ще й вміє, то вона точно свою родину підготує або проінформує хоча б і буде контролювати, щоб в родині всі залишились живими. Те, що мені подобається, недовіра до загальної думки і довіра тільки собі і своїм знанням. Це дуже круто насправді, це мобілізує і це ще дуже важливо, я подивилася, ще об'єднує більше жінок. Знати і розуміти зброю – це дуже важливо всім абсолютно, а вже брати там і якось її використовувати – це вже персональна кожного відповідальність.